Добрий вечір. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Поріг обласної державної адміністрації залили червоною фарбою та вкрили паперовими літачками. У такий спосіб шанували загиблого Владислава Волошина та вимагали відсторонити від посади керівника області. Я хочу, щоб ті люди, у которых кровь герої України, не понесли наказання. 9 експертів відтепер працюватимуть в місті, аби миколаївським підприємцям було простіше адаптуватись до вимог європейського ринку. Зараз ми спільно з місцевими експертами в Миколаєві створюємо команду експертів Team Europe. Відкритий мікрофон в науковій бібліотеці, щоправда, відкритий для тих, хто любить та пише вірші. Продекламувати все, що вони люблять, що їм сьогодні хочеться, щоб їх почув. Із паперовими літаками, плакатами та однією вимогою. Під стінами Миколаївської облдержадміністрації відбувся мітинг. Активісти вимагали відсторонення Олексія Савченка від посади очільника області. Люди, які протестували, вбачають зв'язок між самогубством льотчика Владислава Волошина та діяльністю обласної державної адміністрації. Близько 100 мітингувальників зібралися на акцію протесту. Задача одна – зібрати максимальну кількість підписів за відставку голови облдержадміністрації. Потім цей документ планують передати в адміністрацію президента Петра Порошенка. В зв'язку з тим, що в неділю була трагічна подія, здійснив самогубство директор Миколаївського аеропорту Владислав Волошин. В своїй переписці, в телефонній переписці, він писав про те, що, яка була опублікована в засобах масової інформації, він сказав про те, що боїться за свою сім'ю, про те, що на нього здійснюється тиск і про те, що в нього є суїцидальні наміри. В мене немає, знаєте, немає цензурних слів. Мене довели, в мене оце тільки слово є. З ним я прийшла. Хай ідуть геть. А в який в мене ще є спосіб звернутися? Це моє право. За Конституцією, це моє право як громадянки, це моє право, я його використовую. Сам очільник області до учасників мітингу не вийшов. Та й де він наразі перебуває, невідомо. Але на заклики активістів відреагував заступник Савченка Валентин Гайдаржи. Втім, діалогу з активістами так і не вийшло. Ну, Савченко, де Савченко? Люди ж Савченко. Він в Ізраїлі лечиться. На больничному. Якщо Валентин Васильович щось хоче сказати, то чого ви вийшли сюди? Я вийшов відповідати на питання. Питань немає, ми до президента прийшли звертатися. Давайте продовжувати акцію. Учасники мітингу під час акції протесту символічно запускали паперові літаки, на крилах яких написали ініціали Владислава Волошина. А наостанок, попри заборону поліції, активісти розлили на порозі ОДА червону фарбу. Я хочу, щоб ті люди, у которых кров герої України, не понесли наказання. Якщо це губернатор, значить губернатор. Взагалі не має значення, хто це. Учасники мітингу наголосили, що збір підписів ще продовжать. І сьогоднішнє зібрання – це лише початок ланцюга акцій, присвячених загиблому народному герою України Владиславу Волошину. Їх кількість та масштаб буде залежати від реакції влади. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Питання усунення Олексія Савченка від виконання обов'язків голови Миколаївської облдержадміністрації у зв'язку із самогубством Волошина обговорили і на черговому засіданні громадської ради. Заяву адресували президентові України та представникам вищих органів виконавчої влади. Окрім вимоги відсторонити Олексія Савченка від виконання службових обов'язків, активісти звертаються із проханням організувати незалежне розслідування причин самогубства Владислава Волошина та зібрати спеціальну комісію із залученням журналістів. Оскільки є конфлікт інтересів силових структур Миколаївської області, то нехай цим займається вища інстанція досудового слідства. Нічого тут, ми нікого зараз не звинуватили, ми не суд, не слідство, ми не слідчий орган. Тому нехай цим займаються ті, кому положено цим займатися. Тому ми виступили з цією заявою. Все.
На засіданні були присутні 17 членів громадської ради із 35. Всі вони підтримали заяву, але така кількість учасників не становить кворуму, тож легітимність цього рішення під сумнівом. Та активісти налаштовані рішуче і у будь-якому випадку планують донести своє звернення до адресатів. Вікторія Чернявська, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. І хочу додати, що прощання з Владиславом Волошиним відбудеться завтра, 21 березня, о 9:00 в залі обласного бюро судмедекспертизи за адресою вулиця Потьомкінська, 138. І продовжуємо випуск. Миколаївські правоохоронці затримали зловмисника, який скоїв вбивство чоловіка восени минулого року. Сталося це у Вітовському районі. До поліцейських звернулася 31-річна жінка, яка була свідком скоєного. Микола – власник ферми у Вітовському районі. Днями до його господарства навідалась поліція. Коли йому повідомили про мету візиту, чоловік був просто шокований. Виявилось, що прямо в нього на городі закопані кінцівки людини. Міліція приїхала, Альона сказала, що тут когось закопали. Як когось закопали? Я ж, ну, мене ніхто не визивав, але я сам з роботи приїхав, думаю, як закопали, кого закопали. Тобто я навіть не подумав, що він міг би навіть піти на це. Олена працює на Миколиній фермі. Розповідає, що у листопаді 2017-го вона так, як і зараз, допомагала тут по господарству та доглядала за вівцями. Окрім неї працювало ще двоє робітників, один з яких був її співмешканцем. Одного вечора до них завітав чоловік – колишній робітник ферми. Як-то вечором прийшов сюди мужчина. Він до цього теж тут працював. Зайшов за справку освобождення. Это было вечером, темно уже. Мы были все выпившие. Это тоже был вообще падал, что зашел. Начал звонить Коле, хозяину этой фазенды. Где моя бумажка, где то. Начал тут умничать. Ну, пацаны его немножко помяли. Між чоловіками відбулася сутичка, після чого двоє працівників задушили свого гостя жгутом, а потім один з них, 46-річний Андрій, розчленував вбитого сокирою. Частину тіла спалив у грубі, а ноги закопав на території фермерського господарства. Після чого чоловіки зателефонували господарю ферми і сказали, що зачинили непроханого гостя в сараї. Коли я утром приїхав, мені сказали, перші слова їхні були, він нас вже більше не безпокоїв. Ми закралися мислі, що може вони його вбили. Я говорю, що вам що, робити нічого? Що, що? Да чоловік. Ні, не переживай, все нормально. Він проспався, почав проситися, і ми його відпустили. Микола розповідає, чоловік, який вчинив злочин, раніше був засуджений за крадіжки. Та на фермі працював сумлінно. Каже, навіть подумати не міг, що він в змозі таке скоїти. Але 46-річний затриманий про свої дії не жалкує, бо він нібито захищав ту саму Олену. Почали опять кричати, що уб'ють її дитя, спалять її дом. Із кухонного стола схватив нож, який я вирвав руками, перерізав собі сухожилля на пальцях. Ударив його локтем. Він упав на землю, на живот. Я, як барану, перерізав йому горло. Потім перерубив його напополам і спалив в печі. Я б це не сожалію. Майже півроку ніхто навіть не підозрював про те, що сталося. Вбитого чоловіка не розшукували. Але під час чергового рейду правоохоронців по Вітовському району до них звернулася Олена і повідомила про злочин. На даний момент дане повідомлення зареєстровано за частиною 1 статті 115, а саме умисне вбивство даного чоловіку повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там впродовж минулої доби російські окупанти вкотре порушили умови перемир'я. Зафіксовано один обстріл по опорних пунктах сил антитерористичної операції на Донецькому напрямку. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, зі стрілецької зброї агресор вів вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новогригорівки. Унаслідок ворожого обстрілу один український захисник зазнав поранення. Його доправлено до лікувального закладу та надано необхідну медичну допомогу. На Луганському напрямку режиму всеохоплюючого припинення вогню ворог дотримувався у повній мірі. Під
Підприємці малого та середнього бізнесу тепер зможуть простіше та ефективніше переймати досвід своїх європейських колег у Миколаєві в рамках всеукраїнського проєкту «Team Europe». Бізнесменам представили 9 експертів, які в подальшому будуть координувати міжнародну співпрацю. «Team Europe» – це проєкт Євросоюзу, який має на меті надавати інформацію щодо можливостей євроінтеграції. Миколаїв став 5-м містом України, що долучився до цієї співпраці. В кожному регіоні організатори програми залучають команду експертів. Про це розповів співробітник представництва ЄС в Україні під час засідання круглого столу. «Зараз ми совместно з місцевими експертами в Миколаєві создаємо команду експертів «Team Europe», которая, в принципе, поможет для города и для бизнеса города, для громадных организаций, для университетов, в принципе. Основна задача експертів – допомагати в адаптації підприємницької діяльності місцевих бізнесменів до європейських стандартів. Для нас, як для членов команды Team Europe, ну, ключевая мотивация в том, чтобы сделать Николаев, Николаевскую область ближе к Европе, дать возможность большему количеству европейских партнеров работать с Николаевом. Окрім підприємців, у засіданні взяли участь співробітники банківської сфери, представники громадських організацій тощо. Данное мероприятие, к сожалению, их как раз вот и не хватает, я думаю, в Николаеве. Они очень эффективны. У миколаївській команді із 9 експертів кожен має свою профільну орієнтацію – від сфери безпеки підприємництва до міжнародного інвестиційного менеджменту. Шляхи вдосконалення бізнес-проєктів планують обговорювати під час подальших засідань. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось чергове засідання Ради з питань молодіжної політики. Цього разу розглядалися питання, пов'язані з кадровими змінами в управлінні молодіжної політики Миколаївської міськради. В першу чергу я скажу то, що сьогодні твориться, що внутрі нашого совєта, що в місті, собственно, по вопросу управління молодіжі, управління по ділам молодіжної політики, це на самом деле не то, що низько, це аврал, це катастрофа. Олександр Єгоров – постійний учасник засідань Ради молодіжної політики. У свої 17 хлопець організував для миколаївців не один творчий проєкт. Тому завжди намагається співпрацювати з управлінням молодіжної політики. Новина про призначення виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова його просто приголомшила. Тому що відкритого конкурсу на заміщення цієї посади не було. Ставить друзей, ставить знакомых начальниками управления и исполняющими обязанностями начальников управления – это неправильно. Мы, если идем в Европу, то нам нужна демократия. Виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова Тетяна Казакова призначила 16 березня. До цього він очолював відділ міжнародного молодіжного співробітництва. Наше право було порадити міському голові ту чи іншу кандидатуру, яку ми особисто, як молодь, як представники громадських організацій, які співпрацюють з даним управлінням, і кого ми бачимо на тій чи іншій посаді. На жаль, не сталося так, що до нашої поради прислухались. Більше того, до нашої поради навіть не хотіли прислухатися. Сам Раміль каже, що призначення на посаду для нього було неочікуваним, а пропозицію ради щодо відкритого конкурсу цілком підтримує. Моє мнение, моя цель, я думаю, цель наша – це совместно працювати. У нас є опит роботи, у нас состав нашого управління ніяк не змінився, працюємо по тому ж направленню. Що стосується конкурсу, конкурс буде об'явлений властю, тобто буде об'явлений, як тільки как только посчитает нужным власть, то есть я за то, чтобы он случился двумя руками. На засіданні зібрались 14 молодіжних активістів. Після обговорення цієї ситуації планують скласти лист до виконуючої обов'язків міського голови Тетяни Казакової з проханням протягом місяця провести відкритий конкурс. Якщо, я думаю, і це буде проігнорировано, то, значить, ми думаємо, що буде офіційне обращення прямое ко всьому депутатському корпусу. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
Але якщо ви хочете... Народилася під час громадянської війни, пережила Другу світову та Голодомори. У Миколаєві привітали із 100-річним ювілеєм жительку міста Фіру Шамес. Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована, Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко. Але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Я побачила з 18 років. У 1940 році вийшла заміж, та за рік 22-річній Фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. Період війни вона працювала в місті Електросталі під Москвою, в госпіталі, потім госпіталь розбомбили. Семен – молодший син ювілярши, вже і сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий учет і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра Йосипівна, вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала 8-м жителем Миколаєва, який досяг 100-річного віку. Найстаршому містянину – 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нехай Миколаїв почує твій голос. Із таким гаслом співробітники обласної універсальної бібліотеки імені Олексія Гмирьова запросили містян на рифмовану дистанцію поетичного марафону. Син, шагай сипогай в ногу, справедливим будь, подводя свої ітоги, маму не забудь. Надія Щедрова пише вірші вже 44 роки. Каже, почала творити, оскільки цього потребувала душа. Жінка прийшла на захід для того, щоб поділитися власною поезією та надихнути молоде покоління. Поезія – це розмова душі і серця. І якщо ми пишемо, то ми пишемо, звісно, відкрито зі своєю душою, зі всім своїм серцем. І хочемо, звісно, задіти душі читателів. Не стоит бояться. А чего бояться? Надо, наоборот, себя раскрывать, показывать себе людям. А тогда люди могут оценить. Поетичний марафон співробітники наукової бібліотеки імені Олексія Гемирьова організовують щороку. На захід запрошують усіх охочих містян. Головна вимога до учасників – готовність прочитати вірші. Продекламувати все, що вони люблять, що їм сьогодні хочеться, щоб їх почули. Це авторські вірші, які треба сьогодні почитати, скажімо, останні, які сьогодення, що вони відчувають. Або це, наприклад, вічні вірші там Шевченка чи Шекспіра, вічна поезія, яка актуальна і сьогодні. В нас не буде препон та оков, щоб було тільки місце любові, щоб ніколи не згасла любов. Поділитися улюбленими поетичними рядками вирішив і Денис, студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Моя душа завжди вжить до поезії. Я люблю взагалі читати вірші, поезію різних авторів, також гуморески знаменитого Остапа Вишні, його гумористичні твори, також Вазового. Буває таке, що вибираєш якийсь вірш, і навіть коли ти не любиш щось серйозне, лірику або ще щось, ти його відчуваєш душою і починаєш його читати. І захоплюєшся цим, і воно як іде, і прямо як летить до неба. Учасники заходу не тільки декламували улюблені вірші, а й брали участь у поетичних вікторинах та конкурсах. Організатори планують і надалі підтримувати традицію святкування Дня поезії. Та наступного разу сподіваються влаштувати читання на свіжому повітрі із відкритим мікрофоном. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!